Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість, причому гість не з України. І це важливо в тому сенсі, про що ми будемо говорити. Говорити ми, друзі, будемо про українсько-польські стосунки, про те, в якому насправді вони стані, що відбувається. По-хорошому, що поляки хочуть від України, що поляки хочуть в Україні, як вони взагалі бачать ситуацію зараз в Євросоюзі, навколо України, в принципі в світі, яка стрімко, я би сказав так, перетворюється на щось, що дуже вже сильно починає нагадувати якусь третю світову. Власне, про все це ми поговоримо з Юзефом Лангом, директором офісу Warsaw Enterprise Institute, Варшавського інституту підприємництва у Києві. Вітаю вас, пане Юзефе. Вітаю, доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. До речі, чи будемо говорити, що ви ж в Україні вже давно не перший рік? У вас великий досвід споглядання за українським життям. Чи можна вас спитати, попросити розказати, чим ви до цього займалися, щоб люди розуміли, що ви про Україну знаєте і про наш конфлікт дійсно дуже багато, я би сказав. Так, як ви вже сказали, мене звати Юзеф Ланг, я директор офісу Warsaw Enterprise Institute у Києві, але я багато років працював в Україні в різних сферах, декілька років працював в міжнародних організаціях у Києві. В минулому році я керував гуманітарною місією Польського державного фонду, фонду міжнародної солідарності, яка займалась допомогою українським громадам. Ми поставили гуманітарну допомогу в кожну десяту українську громаду. Так що в Україні я з 2017 року, як можете почути, це достатньо часу, щоб і вивчити мову, і щоб також і зрозуміти країну. Так що думаю, в багатьох аспектах мені навіть іноді простіше розмовляти про Україну, чим про Польщу. Ну, супер. Ну, і все ж таки я не можу не спитати, це, напевно, перше питання, яке все одно всім полякам будуть зараз задавати, це очевидно, тому що всі дуже в Україні... Я дуже радий, до речі, нарешті в Україні почали слідкувати за польськими виборами, і українці зрозуміли, що нас, насправді, має дуже сильно... хвилювати, що відбувається в Польщі, за кого там голосують, що думають люди. Нарешті, дійшло. Це дуже радує. Так от, власне, вибори, які у вас відбулися, але при цьому досі не сформований уряд. Не до кінця зрозуміло, хто ж, власне, буде яку коаліцію створювати, хто стане прем'єр-міністром. Ну, по суті, очевидно, це буде або Дональд Туск, або Матеуш Моровецький, який був до цього. Що з цим? Розкажіть, будь ласка, просто, щоб люди розуміли, тим більше, мені здається, варто розвіяти певні ілюзії дивні, які були у частини нашого суспільства, яке вважало, що, мовляв, от, плохий піс, якщо вони програють вибори, то, значить, раз, і все буде чудесно. Чудесно, правда, як саме, я не зовсім розумію. Ну, коротше, прошу, пане Юзефе, розкажіть, будь ласка, про всю цю історію, щоб люди розуміли, що треба знати зараз про ситуацію після виборів. Ну, тут я би розділив два аспекти. Тобто, по-перше, якби перший аспект, це, звісно, польсько-українські відносини, те, як на них вплинуть або не вплинуть вибори. Але для того, щоб про це порозмовляти, також якби необхідно зрозуміти, чому це були, ну, з нашої точки, польської точки зору, чому це були доволі особливі вибори, а точніше, їх результат був особливим, і чому зараз в нас доволі цікава політична ситуація. Ну, як ми усі знаємо, в Польщі 15 жовтня відбулися парламентські вибори. Парламент у нас виглядає трошки по-іншому, ніж в Україні. В нас двопалатний парламент, це нижня палата, це Сейм, вища, це Сенат. Вибори у нас проходять в так званих багатомандатних виборчих округах, згідно з пропорційною системою. Вибрала третій рад поспіль партія «Право і справедливість». Але в них недостатньо мандатів в Сеймі для того, щоб самостійно сформувати уряд. Одночасно опозиційні партії мають більшість, але це 11 партій, які пройшли до Сейму в трьох різних партійних списках. І в них поки що, крім медійних заяв, досі немає сформульованого коаліційного договору.
Так що в нас є ситуація, коли ми вже 2 тижні після виборів, але досі невідомо, хто буде наступним прем'єр-міністром. Раніше такого в Польщі не було. Зазвичай це було вже заздалегідь більш-менш відомо. Перше засідання Сейму відбудеться 13 листопада, так що це ще є 2 тижні. Згідно з польською конституцією, після виборів, а також після будь-якої зміни уряду, відставки уряду, а вибори передбачають відставку уряду, є 3 спроби для того, щоб Сейм затвердив новий уряд. Перша спроба це коли президент визначає людину, яка має місію очолити уряд і створити цей уряд, за який потім голосує парламент. На це видається 2 тижні. Зазвичай це був керівник найбільшої партії, той партії, яка здобула найбільшу кількість мандатів в Сеймі. Зараз це поки що невідомо, тому що виграв вибори, здобув найбільшу кількість мандатів в Сеймі, але одночасно немає більшості. Опозиція таку більшість має, але немає формального коаліційного договору. Тобто це перша спроба. Друга спроба – це ініціатива йде до парламенту. Парламент голосує за тим, хто має очолити уряд. Йому надається 2 тижні для того, щоб такий уряд сформувати, і потім голосується за підтримку цього уряду. Після другої спроби ініціатива знов повертається до президента. І якщо в третій спробі Сейму не вийде ухвалити новий уряд, тоді розписуються нові вибори. Я би сказав, що з певної юридичної точки зору, якби зараз усі 3 опції на столі. Однак найбільш вірогідним варіантом зараз є створення коаліційного уряду з 11 різних партій, найбільш 4 з яких це громадянська платформа, це Левіца, і це також Польща 2050 та Польська аграрна партія ПСЛ. Тобто так це виглядає навколо формування нового уряду. Поки що невідомо, як це буде відбуватися, які партії отримують які міністерства, які державні інституції будуть очолювати вихідці з яких партій. Так що поки що про конкретну політику нового уряду розмова не йде. Одночасно, коли ми розмовляємо про те, яку новий уряд буде мати політику по відношенню до України, то тут можна доволі сміло сказати, що таку, як усі польські уряди після 89-го року, коли в Польщі відбулися перші вільні вибори після комунізму, і це політика підтримки України. В Польщі з 89-го року правили дуже різноманітні політичні сили, однак в кожній з тих сил був свій момент випробу, свій момент, коли в Україні щось важливе відбувалося, і можна було або підтримати Україну, або не підтримати Україну, і усі ці сили підтримали Україну. В 91-му року Польща була першою країною, яка признала незалежність України. В 2004 року, під час помаранчевої революції, в Польщі правили посткомуністичні сили. Тоді президентом був колишній комуністичний діяч Олександр Квашнєвський. Підтримка України з їх боку була дуже суттєвою. Під час Євромайдану, також на початку українсько-російської війни в 2014 році, і президентом був колишній політик громадянської платформи Бронислав Комуровський. Уряд був створений коаліцією громадянської платформи та ПСЛ. Знов підтримка України була однозначна.
Зараз, на цьому етапі російсько-української війни, коли в минулому році відбулося повномасштабне російське вторгнення в Україну, уряд і уряд політики права і справедливості, і тут також Польща стала лідером підтримки України. Польща стала країною, яка перша надавала деякі види озброєння, коли інші країни ще думали, ще не були вирішені, чи відправляти деякі нові види озброєння в Україну. В Польщі такої дебати не було, в Польщі йшли відправки. Це можна сказати і про танки, це можна сказати і про багато інших видів зброї, на яку польський уряд не чекав, а відправляв в Україну, розуміючи, що ця зброя дуже потрібна Збройним силам України в обороні проти російського агресора. І тут в Польщі, звісно, як і в кожній демократичній країні, є політичне життя, є багато справ, які створюють дуже емоції в політиці і серед суспільства. Однак є декілька справ, в яких є абсолютний консенсус. Є абсолютний консенсус щодо того, що Росія це країна, з якої пливуть загрози в Польщу. Є абсолютний консенсус щодо європейського та євроатлантичного шляху. І також абсолютний консенсус щодо підтримки України в боротьбі проти російської агресії. І тут зміна уряду на це вряд чи впливе в загальному, я би так сказав, стратегічному масштабі. Зрозумів. Дякую дуже за пояснення, тому що дійсно чомусь багато людей думають, що є якісь партійні речі. Я просто хочу звернути увагу, що вон там вже 3 листопада польські перевізники обіцяють, наприклад, почати величезну акцію блокування там українських пунктів пропуску і так далі. Тому це просто, друзі, до того, що повірте, в даному випадку влада польська, там хто там прізвище, це точно не та історія, на яку, мені здається, нам варто звертати увагу, і ж точно не гратися в гру, що от це хороші поляки, а то для нас не хороші поляки. Ні, нам з усіма поляками треба мати справу і знаходити спільну мову. Добре, тепер хотів би поговорити про, перед тим, як ми там всякі міжнародки будемо говорити, мені ж цікаво поговорити про те, чим пан Юзеф займається зараз, власне, зі своїм цим інститутом підприємництва. Це дуже цікава історія. Я впевнений, після цього нашу розмову заберуть какой-нибудь скабій, і розкажуть, от видите, прокляті ляхи уже хочуть знову простягти свої криваві пазурі і висмоктувати ці соки з України, як вони робили раніше, перед тим, як Велика Росія вирвала у проклятих польських панов Україну. Красиво я завернув. Ну, а якщо серйозно, то от мені дуже цікаво, дійсно, що чим займається ваша організація, які плани польського бізнесу, плани польського уряду. Це, знову ж таки, до питання, що не зерном єдиним. Прошу. Ну, тут перед тим як про це розповісти, що я звісно зараз роблю, ще і в питанні зерна, і в питанні протестів на кордоні, якби звісно, не усі інтереси усіх польських бізнесів чи інших польських та українських акторів, вони сумісні, так? Тобто є багато аспектів, де є питання. Однак, тут важливо зрозуміти певну шкалу, певний масштаб. Тобто в Польщі немає дебати щодо того, що Україну треба підтримувати. Немає дебати, що Україні треба відправляти військову допомогу. Тут є абсолютний консенсус. Звісно, це означає, що окремі інтереси, не знаю, чи то українських агротрейдерів, чи то польських аграрів, вони, звісно, будуть різні, і це, звісно, буде визивати певну, я б не сказав напруженість, але певну необхідність вирішувати ці інтереси так, щоб це було як можливо найбільш корисно для обох сторін. І це відбувається. Тобто в питанні зерна в жовтні міністри сільгосппродукції Польщі, Литви та України домовились щодо спрощень для українського транзиту. Тобто, не зважаючи на усю історію з зерном, транзит української сільгосппродукції
аграрної продукції, він іде через Польщу, і він тільки зростає. Тобто, за даними транзитом через Польщу пройшло 1 300 000 тонн української агропродукції. Це відбувається, звісно, якби це буде, іноді будуть якби появлятися моменти, коли наші інтереси не зовсім будуть співпадати, але і в межах одної країни є такі моменти, і навіть в межах одної економіки, тобто є моменти, коли інтереси одних економічних гравців і інших економічних гравців не співпадають, є необхідність їх якось вирішувати. В плані того, чим займається Water Enterprises Institute в Україні, в нас є декілька українських проєктів, найбільших з яких це Польський сервіс відбудови України. Мета проєкту – це підтримка процесу відбудови України в широкому розумінні цього слова. Тобто, передусім не як відбудови, фізичної відбудови об'єктів, які зазнали знищення під час бойових дій, але передусім відбудови в розумінні як модернізації країни, економічного обновлення країни. І тут також якби важлива пару аспектів. Майже з самого початку повномасштабного російського вторгнення є багато розмов, багато конференцій чи інших подій, які відбуваються, присвячених році такої найбільшої події. Це була конференція в Лугану, в цьому році це була конференція в Лондоні, де були озвучені величезні кошти, які підуть на відбудову України. Однак поки що цих грошей в Україні нема. І я б сказав, що більш-менш є зрозуміння того, що поки війна не закінчиться, на жаль, величезні гроші в відбудову України не будуть впливати, так, то есть найбільші гравці все-таки будуть боятися вкладати такі гроші. Так, будуть боятися вкладати такі гроші в країну, в якій досі йде війна. Одночасно в Польщі також, я б сказав, що є консенсус щодо того, що процес модернізації України, процес відбудови України, не треба з ним чекати, поки закінчиться війна, треба його розпочинати вже на цьому моменті. Але також треба використати ці уроки, які ми мали з інших величезних проєктів відбудови. Ми за останні 20 років бачили відбудову Іраку і відбудову Афганістана. Звісно, це зовсім інші країни, це зовсім інші умови, але певні механізми, вони схожі в будь-якому процесі відбудови. І те, що ми бачили, тут два важливих аспекти. Перший аспект – це такий, коли вливаються в країну величезні гроші, це створює певні корупційні ризики. І серед компаній, серед різних акторів. І в Іраку, в Афганістані це було, я б сказав, найбільша проблема, яка була зв'язана з питанням відбудови країн. Також є проблема того, що багато проєктів, багато інституцій, які були створені, чи інших механізмів, які були створені під час такої масштабної відбудови, вони працюють до того моменту, поки є гроші ззовні. Коли гроші ззовні закінчуються, то і закінчується також їх діяльність. Так що, щоб не повторювати цих самих помилок, важливіше включати певний риночний компонент в процес. Так, у нас, на жаль, Йозеф, я вибачаюсь, а можна, будь ласка, ще раз, а то просто поганий дуже зв'язок, і остання фраза вся на поміхи пішла. Тому ще раз, будь ласка, останню фразу. Дуже важливо, щоб відбудова відбувалася на риночних умовах, щоб ґрунтом до відбудови, до економічного росту не були просто гроші, які приходять ззовні, але
якийсь момент вони перестають приходити, а щоб це відбувалося за рахунок розвитку економіки, розвитку бізнесу, більших сплат податків і так далі. На це спрямований наш проєкт для того, щоб сприяти економічному розвитку України, сприяти економічному зростанню, особливо на місцевому рівні. Ми стараємось допомогти там, де це ми можемо зробити, там, де ми можемо залучитися до цього процесу. І це передусім будова і сприяння польсько-українських економічних відносин, будова партнерств між польськими та українськими компаніями. Це також сприяння польських інвестицій в Україну для того, щоб польський бізнес, який дуже зацікавлений Україною, також долучався до цього процесу, заходив в Україну з інвестиціями, знаходив українських партнерів, починав бізнес в Україні, платив в Україні податки, створював робочі місця і так далі. Тут також важливо, що в Польщі є ціла низка державних інструментів, які створені спеціально для того, щоб цей процес підтримувати. Передусім, це так називаємо інвестиційні страхування. Найбільша проблема для потенційних іноземних інвесторів, які хочуть заінвестувати гроші в Україну, це відсутність інвестиційних страхувань. Тому що комерційні страхування, які доступні, вони не страхують від чогось, що на страховій мові називається політичні ризики. Політичні ризики – це війна. Це то, що може прилетіти російська ракета, знищити інвестицію, вчинити втрат, які ніхто не буде покривати. Зараз в Польщі є нові інструменти, які дозволяють надавати таке інвестування. В нас була новелізація закону про КУКЕ. КУКЕ – це польська комісія експортних кредитів та страхувань, яка займається страхуванням інвестицій за кордоном і яка може страхувати інвестиції в Україні, що важливо, не тільки інвестиції польських компаній. Це може бути за деякими умовами, це також можуть бути інвестиції і європейських чи українських компаній, які розпочинають нові інвестиційні проєкти в Україні. Це дуже важливо, тому що це я би сказав, був основний виклик щодо інвестицій в Україні. Це отакі непевність, так? От в мене ще питання з приводу, скажімо, ну, польських інвестицій і всього решта. Спробую сформулювати таким чином. Які саме сфери економіки більше все цікавлять поляків? Куди би вони хотіли заходити? В чому вони бачать перспективу для себе? Тому що дійсно, як ви правильно сказали, у нас є купа, скажімо так, сфер, де ми є прямими конкурентами, це очевидно. І історія з зерном якраз цьому дуже хороше свідчення. Взагалі, в принципі, будь-яка аграрна сфера. Але от що саме цікавить польський бізнес? В першу чергу, от куди би там безвідносно навіть до війни, очевидно, що війна – це проблема, і, ну, але це понятно. Я в цілому, от мені просто цікаво, тому що я знаю, що ви вже якби маєте дуже багато комунікацій, їздите по країні, спілкуєтесь там із владою і так далі. От що саме цікавить в першу чергу і який польський бізнес сюди хоче зайти? Ну, передусім я би сказав, що польський бізнес вже є в Україні, так? Mm-hmm. І це часто доволі великий бізнес. В деяких областях, наприклад, у Житомирі, польські компанії – це найбільші платники податків. Так? Це в Житомирській області, наприклад, фірма «Церсаніт», яка виготовляє унітази. Не тільки унітази, кераміку і іншу сантехніку. Вона є найбільшим платником податків, присутна в багато років, надає багато робочих місць і так далі. Так що це не так, що польський бізнес заходить в Україну, польський бізнес вже присутній в Україні. Але зараз найбільш цікавими секторами, я би сказав, це і деревообробка, і
Мебельна галузь дає певні можливості співпраці, дає певні можливості синергії. Це також питання дешевої якісної сировини в плані дерева, яка доступна в Україні. На жаль, в Україні і до повномасштабного вторгнення вже були проблеми з робочою силою. Зараз це величезна проблема не тільки для польського бізнесу, ну, передусім це проблема для українського бізнесу, але з іншого боку, це також сприяє певної модернізації, щоб коли створюються нові інвестиції, щоб вони не базувалися тільки на тому, що кошти праці в Україні менше, ніж кошти праці в Європейському Союзі, а щоб там також був певний інноваційний компонент, щоб така інвестиція могла приносити прибуль не тільки завдяки нижчим коштам праці, а щоб це було більш сучасно і більш цілеспрямовано на розвиток. Також певен потенціал бачимо в сфері харчової промисловості, в сфері переробки. В Україні величезний потужний агросектор, однак переробка, харчова переробка, не так розвинута, особливо як з можливостями продукції агросектору, так? І це також зацікавлює не тільки польський, а загалом іноземний бізнес, який в цьому напрямку також діє в Україні. Тут також важливо, що як взагалі польський бізнес дивиться на Україну. Для польського бізнесу багато років Україна не була пріоритетним напрямком. Польща вступила в ЄС в 2004 році. Якщо хтось хотів інвестувати, хтось хотів розвиватися, це було простіше зробити в ЄС, де є спільний ринок, де є гармонізація права, де є більше можливості і де немає. Жалко, у нас знову якісь проблеми зі зв'язком, на жаль, з паном Йозефом. Пане Йозеф, сорі, опять у нас вилетіло ці останні кілька фраз, якщо можна ще раз. Пане Йозеф, сорі, я вибач. Ще раз, будь ласка, да, тому що Польща вступила в Євросоюз і далі, тому прошу от з цього місця десь приблизно. Добре. Після того, як Польща в 2004 році вступила в Євросоюз, головним пріоритетним напрямком для польського бізнесу це був Європейський Союз. Завдяки набагато простішим умовам. Це спільний ринок, це гармонізація права, це відсутність кордонів, тобто це простір, де можна було без обмежень розвиватися. Парадоксально, польський бізнес почав звертати увагу на Україну після повномасштабного вторгнення в минулому році, коли польський бізнес дуже активно долучився до процесу допомоги, дуже активно приймав і українських біженців у Польщі, але також долучався до допомоги чи то гуманітарної, чи то навіть до допомоги Збройним силам України. І з цієї допомоги пішли перші контакти. Ну, в більш масовому масштабі пішла також зацікавленість і бізнес зацікавленість Україною як ринком, Україною як потенційним містом для інвестування. Ця зацікавленість досі триває. Звісно, є цілий ряд обмежень, які дуже важливі для потенційних інвесторів. Це крім війни, це також цілий ряд обмежень, таких як ситуація на кордоні, це як обмеження для вивезу капіталу з України, чи інші фінансові обмеження, які природні в країні, яка веде війну. Однак ця зацікавленість є, і ця зацікавленість присутня. І це також дуже добре видно в плані торгівлі між нашими країнами. В минулому році Польща стала основним торговим партнером України, випереджаючи навіть Китай. Таке відбулося перший раз в історії, і це показує цей потенціал економічної співпраці між
між нашими країнами. Також те, що показує потенціал до дальнішого розвитку цього потенціалу, це те, що якщо дивитися на це з польського боку, то хоча Польща найбільший торговий партнер для України, для Польщі Україна не входить навіть в першу десятку. Загалом уся торгівля після вже цього зростання в минулому році. Торгівля з Україною – це, якщо мене пам'ять не помиляє, 3% польської зовнішньої торгівлі. Звісно, більшість торгівлі в нас відбувається з країнами ЄС, але це показує, що в польській економіці є місце для торгівлі з Україною, тобто і для експорту в Україну, але також для імпорту товарів чи послуг з України, які також дуже суттєво зросли після початку повномасштабного вторгнення. Зрозумів. Добре. Ну, а от тепер хотілося б, власне, почути думку пана Юзефа. Знову ж таки, людина працювала в багатьох організаціях і в тих, чи які там свого часу мали стосунок до, скажімо так, контролю міжнародного за нашими спробами свого часу, ну, я не можу сказати, примирення з Росією, ну, у всякому разі, ну, ведення якогось діалогу, я би так сказав, якщо це можливо вести діалог. Ну, звичайно, зараз ми знаємо, що в цьому вже не було ніякого смислу, ну, але менше з тим. Так от, питання буде таким. Ми бачимо дуже складну ситуацію, яка складається зараз в Євросоюзі. В тому сенсі, що, ну, скажімо, абсолютно очевидно, що Євросоюз ніяк не може часто сформулювати єдину геополітичну позицію. Тобто, в економічному сенсі консенсус знаходиться завжди, але от геополітично виникають великі питання. Уже є дві країни Євросоюзу, це Угорщина і Словаччина тепер, в які до влади прийшли, ну, прям, скажімо, такі партії з досить антиєвропейською риторикою, антиамериканською. Причому так суворо антиєвропейською, антибрюсель і так далі. Ми бачимо, що в Німеччині дуже серйозно піднімають голову ці сили. Ми бачимо, що у Франції є великі шанси у партії Ле Пен. Ми бачимо, що досить небезпечні тенденції є ще в кількох країнах. Ну, тобто, ми це бачимо прекрасно. І тут у мене питання до пана Юзефа, представника країни, яка є одною з там шести найбільших країн Євросоюзу, Євросоюзу, яка є одною з основних країн Євросоюзу. Власне кажучи, а як, ну, тим більше у Польщі теж були певні проблеми з Євросоюзом у стосунках. Ми давайте згадаємо ці історії про суди і так далі. Брюссель давив на Польщу, Польща не хотіла і так далі. Коротше, як взагалі, яке майбутнє Євросоюзу з вашої точки зору? І, ну, скажімо так, чи є шанс на те, що Євросоюз перетвориться з економічно-політичного блоку на геополітичний блок. Тобто, ну, щоб була якась єдина позиція. Бо, ну, коли одна країна, я про Угорщину, бере і викручує руку всім, і ніхто нічого не може з нею зробити, тому що є право вето, і воно закладено в основу всіх цих. І ясна справа, що ніяка мала країна не проголосує за те, щоб це право вето прибрати, бо вони думають, а завтра будемо ми. Відповідно, що з тим робити? Бо, ну, це перетворюється на серйозне питання. Прошу. Ну, це звісно, як доволі складне питання. Я би розбив його на декілька частин. По-перше, в Євросоюз – це багато країн з дуже різноманітними інтересами. І завжди в Євросоюзі були спори, були конфлікти, були спроби вирішування тих чи інших конфліктів в більш або менш компромісному результаті. Інколи це не виходило, і ми, ну, наприклад, ми бачили Брексит, так? Хотіла сказати недавно, але це вже пару років тому. І тут в Євросоюзу, як в будь-якої організації, в якій є стільки країн, і в якій інтеграція сягає так глибоко і так присутня в так багатьох секторах і економіки, і політики, і багатьох різних аспектах, чи то політичної, чи економічної, чи суцільного життя. Звісно, це неможливо координувати так, щоб у кожного була одна точка зору. І це ми бачимо часто. Приклад країн, які виступають за обмеження підтримки України Євросоюзом,
Звісно, він дуже помітний в Україні, але в самому Євросоюзі це тільки одне з багатьох питань, в яких в деяких країн є інша точка зору, нежели у більшості, і які пробують свою точку зору захищати. Так? На щастя, незважаючи на політику деяких країн ЄС як організація дуже сильно підтримує Україну і підтримує не тільки в економічному чи в політичному аспекті, але також в військовому аспекті, що, я б сказав, в такому масштабі є абсолютно нове для Євросоюзу. І тут можна вже сказати, що Євросоюз грає певну геополітичну роль своєю підтримкою, військовою підтримкою України. Звісно, в Євросоюзі багато років тривають розмови про певну реформу системи прийняття рішень в Євросоюзі. Але це питання доволі складне, як ви вже зауважили. Врешті маленькі або навіть середні країни Євросоюзу погодяться на ситуацію, коли найбільші країни Євросоюзу зможуть кожен раз приймати рішення, які потрібні їм, не зважаючи на точки зору менших гравців. Для мене тут найбільш важливим для України аспектом це не те, що звісно, в Україні вже багато років, навіть в Конституції, є прописано те, що вступ європейська інтеграція України, вступ України в ЄС є державною політикою. В Україні є суцільна підтримка для вступу в ЄС. Однак в Україні і українським політикам, і суспільству, і передусім бізнесу треба також усвідомлювати, що вступ в ЄС – це тільки початок мети, це не кінець мети, це тільки початок. Після вступу в ЄС тільки тоді починається справжня гра між різними акторами, справжній захист своїх інтересів, процес реформ. Ми це проходили вже 20 років тому, і тут я б сказав, що в Польщі є досвід той, який немає чи то у Франції, чи то в Німеччині. Це досвід вступу в ЄС, це досвід реформ, і це досвід модернізації до європейських стандартів. В Німеччині чи Франції цього нема. Вони створювали Європейський Союз, не вступали до нього. І, на мою думку, особливо цей досвід цікавий з бізнесової точки зору. Євросоюз – це законодавство на рік, і яке дуже впливає на умови бізнесу, дуже регулює різні аспекти бізнес-діяльності, яке гармонізовано в усьому Європейському Союзі. Досвід того, щоб зрозуміти, як це працює, ефективно з тим працювати, цей досвід є в польському бізнесу, і тут також польський бізнес, я б сказав, дуже зацікавлений передачі свого досвіду Україні, не тільки як певні речі робити, але також як певних речей не робити. Тому що у нас і чи то бізнес, чи то самоврядування, багато акторів, які напряму задіяні з європейськими структурами. В Європейському Союзі є цілий ряд програм підтримки чи то бізнесу, в основному це доплати до агробізнесу, чи то самоврядування. Багато з тих акторів признає, що в першому етапі вони доконали цілий ряд помилок, робили речі, які зараз вже знають, що це треба робити по-іншому. Наприклад. І кажуть, що вони дуже раді поділитися цим досвідом з Україною, щоб не повторяти цих самих наприклад. Помилок. От, пане Юзефе, наприклад. Дуже цікаво. Прикладом є дуже добрим таким прикладом є певні інвестиції на регіональному рівні, до яких Європейський Союз доплачував 50%, 70%, навіть 80%. Але ці інвестиції, тобто були
Ситуація була така, що регіональне самоврядування виплачає 20% інвестицій, 80% виплачає Євросоюз, і побудовується певна інфраструктура. На перший погляд, це виглядає як ідеальна ситуація. Але потім ця інфраструктура залишається, і вона залишається вже на балансі даного місцевого органу управління, який має відстежувати за цією інфраструктурою. І якщо це не було зовсім продумано, то ця інфраструктура замість того, щоб генерувати гроші, генерувати користі, генерувати місця праці і сприяти розвитку даного регіону, вона може тільки генерувати кошти. В Польщі є такі приклади. Наприклад, в деяких місцях були побудовані аквапарки, які були співфінансовані коштами Європейського Союзу, а потім виявилось, що вони комерційно нерентовні. В інших країнах, які мають досвід вступу в Євросоюз, такі історії також були. Тобто це не унікальний польський досвід, але це досвід, до якого багато зазвичай органів місцевого самоуправління, але бізнесу також доходило вже шляхом спроб і помилок. Цікаво. А тепер от у мене буде провокативне питання, пане Юзефе. Стосунки між поляками і німцями, це дуже цікаво завжди за цим споглядати. В певному сенсі, як, напевно, у нас з росіянами, да? Хоча у вас теж з росіянами все прекрасно, в хорошому для нас смислі цього слова. Але от з німцями це дуже цікаво, бо з одного боку, це один з найбільших реально торговельних партнерів, країна, з якою супер тісні зв'язки у польського бізнесу, і супер тісні зв'язки, це очевидно. З іншого боку, є якісь політичні речі, якісь такі. Я не про якісь там передвиборчі історії, там, типу, що давайте ви нам заплатите там трильйон доларів чи скільки за Другу світову, і так далі. Але абсолютно очевидно, що поляки до німців ставляться з таким легким, все одно острахом, розуміючи, що все одно в певному сенсі ви достатньо серйозні конкуренти в цьому регіоні, і нікуди ти від цього не дінешся, не дивлячись на те, що ви партнери і по НАТО, і Євросоюз, і так далі. Чи є якесь таке протистояння певне між німцями і поляками, і якраз чи є певна конкуренція, скажімо так, польського істеблішменту і німецького з точки зору України? І хто в Україні зайде там з точки зору бізнесу, з точки зору якихось там можливостей і так далі? Чи це так здається зі сторони? От цікава точка зору. Щодо естеблішменту, то в мене є враження, що було в польського та німецького естеблішменту була зовсім інша точка зору перед самим вторгненням, повномасштабним вторгненням Російської Федерації в минулому році, і на його початку була зовсім діаметрально різні точки зору щодо спроможності України. Це признають самі німці і їх політики, що вони помилялися, вони думали, що війни не буде. А якщо буде, то Україна впаде за декілька днів. Польський естаблішмент був переконаний, що Україна буде боротися, українці будуть битися, і що це не буде так, це буде справжня війна, в якій українці мають усі шанси перемогти, а передусім треба зробити усе, щоб вони перемогли. Це, я би сказав, за останні 2 роки була найбільша різниця між і найбільш суттєва відмінність між польським та німецьким естаблішментом, але можемо також згадати спроби будувати танкової коаліції, коли Польща з самого початку заявляла, що відправить свої танки Леопард 2 в Україну. Німеччина на це не погоджувалась. Потім, на щастя, це усе вдалося, і німецькі танки вони зараз також служать в ЗСУ і воюють проти Росії, захищаючи Україну. Але ця різниця підходу була. Звісно, це також різниця підходу по відношенню до Росії. В Польщі ставляться, я б сказав, більш реалістично по відношенню до Росії.
Передусім, тобто дивляться на Росію як країну, яка здійснювала багато злочинів, багато агресій, і в якої інтереси зовсім інші з інтересами країн Європи. В Німеччині багато років була політика зрозуміння Росії, зрозуміння інтересів Росії. Передусім політика зрозуміння інтересів Росії на пострадянському просторі, яка, ну, частково була, я б сказав, навіть таким погодженням на те, що в Росії є якісь спеціальні права на пострадянському просторі. В Польщі ніколи такого не було. Ми завжди сприймали пострадянські країни як суверенні вільні країни, в яких в Росії немає жодних додаткових прав. В Росії є права в межах своїх кордонів, поза ним в них нема. Тобто тут я би сказав, що була найбільш сутева різниця. Однак в цілому, якби, незважаючи на певне історичне, звісно, доволі очевидне питання, чи на певну риторику, чи то з боку німецьких політиків, чи з боку польських політиків, відносини між поляками і німцями доволі гарні. В Польщі немає негативного ставлення до німців як до народу чи як до людей. В Польщі присутній німецький бізнес, але також в Німеччині присутній польський бізнес. І це часто дуже великий бізнес, наприклад, енергетичний бізнес чи інший, як і також присутній в Німеччині. Ну і, звісно, для Польщі Німеччина – це найважливіший торговий та економічний партнер, але також для Німеччини Польща – дуже важливий економічний партнер. Торгово-оборот Німеччини з Польщею набагато більше за торгово-оборот Німеччини з Росією. Так? Так що в цьому плані ці взаємні зв'язки, вони дуже, дуже потужні і також дуже, дуже глибокі в різних сферах економіки. Так що маємо ситуацію, коли, незважаючи на певну риторику, інтеграція між нашими країнами в рамках Євросоюзу доволі тісна. Зрозумів. Ну, я просто не міг про це не спитати, тому що я там не в якусь ніяку конспірологію лізти не будемо, але, ну, очевидно, польська економіка одна з найбільш стрімко зростаючих в Європі. Німці вважаються, ну, в всякому разі, донедавна, до нападу Росії на Україну. Не тільки в Європі. Якщо взяти ріст економіки серед країн світу між 90-м роком, а зараз, Польща зробила один з найбільших стрибків. Тобто сумарний ріст економіки між 90-м роком а 2022 роком найбільший, звісно, у Китаю, але на другому місці Польща. Звісно, Польща в 90-му році і Польща зараз – це дві зовсім інші країни. І, звісно, це також означає певну іншу політику по відношенню до Німеччини, а також Німеччини по відношенню до Польщі. Це просто різні країни, як це було в 90-му році і зараз. Що відбувається зараз. Добре, щиро дякую за цікаву розмову. Думаю, пане Юзефа, будемо частіше включати з коментарями по польсько-українських відносинах і так далі, бо, ну, в принципі, це важливо. І важливо чути якраз таки позицію людей, у яких є гроші. А це теж дуже важливо, бо часто іноді ми слухаємо політиків, журналістів, може, дипломатів, науковців. Але насправді дуже часто питання вирішує бізнес. І саме бізнес потім визначає дуже багато інших рішень. Дякую дуже за розмову. Це був пан Юзеф Ланг, директор офісу Варшавського інституту підприємництва у Києві. Ну от, попробували достатньо такі цікаві питання підняти в цій програмі. Думаю, будемо до них ще вертатися обов'язково. Дякую вам за увагу. Почуємось.